За понад 10 тисяч гривень до 6 років за ґратами поліцейські затримали на хабарі співробітницю виконавчої служби управління юстиції. Жінка вимагала від маріупольця гроші за закриття провадження, яке чоловік мав через несплату аліментів. Нелегальні послуги оцінила у 12 тисяч гривень. Зараз правоохоронці спрямували кримінальне провадження та обвинувальний акт до суду. Було проведено обшук у службовому кабінеті Державної виконавчої служби України в місті Маріуполі, під час якого було виявлено грошові кошти на робочому столі у розмірі 12 тисяч гривень, які надав їй за її вимаганням особа-боржник.